В наших реаліях ми бачимо, що корупціонери, які грабили нашу державу, назвали себе зараз антикорупціонерами і через своїх, в тому числі, агентів впливу в нашій залі, далі продовжують блокувати будь-які розслідування своїх корупційних оборудок. Я абсолютно переконаний, що одна із найбільших корупційних оборудок в Незалежній Україні – це розграбування Міністерства оборони і Збройних сил України. Мова йде про мільярди і мільярди доларів. І питання не тільки в тій землі, яка розікрадена, питання не в тих військових містечках, які вкрадені. Питання йде в бойових літаках, гелікоптерах, танках, проданих по ціні металолому. Це робилось на протязі десятиліть, і ніхто на сьогоднішній день не притягнутий до відповідальності. На минулому засіданні нашого комітету ми прийняли рішення створити робочу групу по змін до законодавства, яка дасть можливість притягнути всіх винуватців до відповідальності за крадіжки і за те, щоб практично наші Збройні Сили були знищені. Я інформую про це суспільство, інформую шановне керівництво парламенту і прошу всіх, хто зацікавиться, долучатись до нашої роботи. Також я публічно звертаюсь до голови антикорупційного бюро пана Ситника. Ми його запросили в середу на комітет для подальшої співпраці і початку роботи по поверненню вкраденого майна і по притягненню відповідальних до відповідальності.